Тут поздравляю. Витаю. Что, так честно скажу? Сейчас там как раз. На проверке я попросил родителей, что это станет. І тих самих маленьких, які ми вже нас знають в цьому світі. Вчора без всяких сценаріїв, без нічого, швидка допомога. От наш... Наш маленький герой Владислав. Він за 12 років переніс 3 операції. І крайню операцію робив Ілля Миколайович. І нам вдалося зробити здорове серце для дитини. Але через навалу рашистів хлопчик здемидував і попав під окупацію вже з перших днів війни. І взимку їм вони були вимушені проводити більше 2 тижнів в підвалі. І в тих жахливих умовах через інфекцію він не мав можливості вчасно приймати препарат і мати доступ до цих препаратів. Внаслідок цих проблем у нас зараз є ускладнення, яке завтра Ілля Миколайович буде виправляти. Ми будемо допомагати Владиславу боротися з цим недугом, як ми боремось зараз з рашистською нечистю. А, ну якщо так, то точно побореш. Обов'язково. Я дякую лікарям, що вони будуть рятувати мене в четвертий, та я вам дякую, пане президент, що ми держимо оборону. Все буде точно добре. Mm-hmm. Точно всі хвороби, всіх ти переможеш. Впевнений в цьому. Мені зараз 99 сповнилось вже. 99 в марті исполнилось. Так что я надеюсь, с вашей помощью я доживу до столетия. Я, так, как вы обещали мне. Я надеюсь. Вы обещали? Я не просто обещал, Владимир Александрович, я даже сказал. Еще вы конте, вы можете мне пообещать? Я надеюсь, что все у нас будет в порядке. Я пришел сюда, когда у нас не было войны, и когда было спокойно все. Но сейчас... Не дай Бог, но все равно мы будем надеяться, что все образуется, и мы снова будем жить счастливы на нашей Украине. Все. Дуже віру. Дякую. Дивіться, ми очікували цього моменту. Красиво. Кардіологи Швейцарії доктор П'єр Леві завдяки Іллі Миколайовичу. Це операційно дозволяє нам робити лікувати судини серця без розрізу. Виробляють нас пущі водиці. Частина жаль розбомблена ціла. Але ми зараз організаційними методами серця поза штучним кровообігом. Це впливає на летальність у пацієнтів. Цей метод дозволяє робити на працюють цієї процедури в порівнянні з відкритою хірургією. Це не недоліки, але більше. Ендокринолог, діабет і зараз на стикі спеціальностей кардіологія і ендокринологія. І тому будемо так казати, тут у нас 8 чи скільки лежав у вас? 6. І так лікується одного лікаря, іншого. Тут ми будемо лікувати всі разом. Ми дуже сподіваємося, що це дійсно. В Україні, я маю на увазі, на таку кількість 5 разів більше.